Володимир Горовий, голова Львівської обласної спілки політв'язнів. Я хочу вас запитати про одну просту, але водночас і складну річ. Якщо станом на листопад 2013 року взяти до прикладу вас, колишнього політв'язня, і взяти того, хто вас свого часу охороняв або допитував, і порівняти пільги від держави, які маєте ви, колишній політв'язень, і пільги від держави, які мають ті, хто виконували з власної волі, з примусу, чи як, я зараз це не коментую, тоталітарну волю держави. Ви запитали питання, дали дуже цікаве питання. Я знаю, що, верніше, я не знаю, яка пенсія в тих, хто допитував, хто охороняв, хто в зонах був, хто працівників колишніх КГБ, які допитували слідчі. Тільки ніхто цього не скаже відкрито, але ми тільки чуємо і знаємо, що там на цілий порядок пенсії їхні більші. В той же час, як колишні політв'язні, депортовані, їхні діти по сьогоднішній день в великій біді. Вони дістають мізерну, оту мінімальну пенсію, яка тільки може бути. Всі наші намагання, всі наші прохання, протести, листи до влади, я маю на увазі до обласної нашої ради, влади, щоб якось допомогти їм, дати якісь надбавки, підвищити трошки ці пенсії їхні, ну, просто були відписки, і відповідь одна – грошей не вистачає, коштів немає. Єдине, що я хочу доповнити і сказати, що в межах Львова міський голова Садовий якось зумів виділити кошти щомісячну доплату для воїнів УПА, колишніх повстанців. Ну, я не знаю, яких там у нього, яких резервів, у всякому разі доплата така йде щомісячно, кожен місяць. Спочатку було по 500 гривень, а тепер по 1000, так як Садовий сказав. Ну, але це є дуже, по-перше, в межах Львова. Так, ну і звичайно, що знайшлись такі можливості. А ми ж хотіли би так, щоб для всіх політв'язнів, для всіх, наприклад, в межах області хоча б, тому що ми є обласна організація. Нічого, ніяких результатів це не дає. Єдине, ну, хоча б обласна рада там постановила, ухвалу свою зробила, щоб там доплата, одноразова допомога виділити їм. Ну, це все, як кажуть, відбивається і нічого ми з того не маємо. Може, хоча б до дня політв'язня держава згадала про вас і якусь надала цільову матеріальну допомогу, або привітала офіційно, або попросила пробачення у політв'язнів. О, цього ми не можемо дочекатися по сьогоднішній день. Ну, навіть пробачення, як ви сказали. А стосовно допомоги, ну, я продовжу ту тему. Що ми досягли, наприклад, на сьогоднішній день? Ну, пообіцяли нам міська влада знову. Коли ми піднімали питання про те, щоб політв'язням і депортованим, які вже, кажуть, старшого віку люди, щоб їм давали доплату, зробили доплату. Єдине, що ми добилися, це згода міської влади доплатити певну суму, навіть я не знаю яку, до тих людей, яким сповнилося 85 і більше років. На сьогоднішній день ми такий список попросили списки, ми подали списки. По Львову таких нарахували ми 19 осіб. Це які 85 яким і більше років. І щось їм там пообіцяли. Тобто я знову ж повторюю і вертаюся, що тільки в межах міста щось таке ми могли добитися і нам допомогли. Що стосується інших, особливо районів, особливо там і гірські райони і так далі. Там вічно говорять, немає коштів, у них бракує коштів. Значить, це питання треба піднімати на всеукраїнському рівні. Ми зверталися і в Верховну Раду, і до уряду. Поки що ніяких результатів немає. Це є біда наша. Ну, але я вертаюся ще раз до того вашого питання, коли ви задали. Наприклад, от зі мною. Коли мене допитували, знайшли три мішки антирадянщини, як вони тоді говорили, арештували за це. І слідчий КГБ
прізвища я його не назву, він, якщо він почує, то він сам догадається. Він знайшли в мене, крім всього іншого, значить, рукописи і видання праці, праця Валентина Мороза, репортаж із заповіднику імені Берії. І от він повторював весь час: ми вас запакуємо в в заповідник імені Берія. Дружина буде сухарі вам сушити, перекажіть їй. Тобто, але в чому парадокс? Коли була проголошена відновлення України, 91-й рік, я беру пресу нашу, львівську, читаю. Той же слідчий мій працює в Службі безпеки України. Його портрет і все інше. І всякі, як кажуть, мої намагання і прохання знайти, я хотів з ними зустрітися, з ним, просто. Ну, то якщо ти був колишнім кагебістом, виконував вказівки партії, і щоб посадити Горового, то як ти сьогодні працюєш в Службі безпеки України? Та ти ж присягу прийняв. Тут атрибути всі нашої держави. Розумієте? Я б єдине, я б на нього не кидався б нічого. Я би хотів у нього спитати, як так сталося? Коли ти був, як кажуть, як ти зараз ставишся до цього? На жаль, всі мої звернення і в Службу безпеки, дайте мені адресу, телефон. Тобто ці люди, а вони є, тому що я його навіть мелькнув раз бачив в транспорті, він приїхав. Тобто він десь у Львові є. Ось. Безуспішно. Тобто вони, ці люди, які були, їм дали, крім того, що пенсії, їх ще й засекретили, грубо кажучи, що я не можу його телефону знайти чи адреси. Ось така ситуація на сьогодні день.